115 педагогів Буковини отримали грамоти з нагоди Дня працівника освіти. Також 20 вчителів отримали обласну премію імені Омеляна Поповича. Урочистості проходили напередодні професійного свята. Як це було, бачила наша знімальна група. Напередодні професійного свята – Дня працівника освіти – буковинських педагогів привітали у Чернівцях. Для них відбувся концерт та вручення нагород. Ми будемо відзначати високими нагородами різного рівня – і міністерського, і, звісно, державного рівня, і обласної державної адміністрації, і обласної ради, і департаменту освіти, педагогічних працівників. Їх сьогодні буде понад 115. Надзвичайно приємно тим, що є в Чернівецькій області існує обласна премія імені Омеляна Поповича. Сьогодні таких премій буде вручено 20. Ну і вже вдруге ми відзначаємо молодих спеціалістів. Вони також отримують разову грошову винагороду. Таких педагогічних працівників у цьому році у нас 9. Сучасному вчителю легко працювати з дітьми, вважає молодий спеціаліст Вікторія Білоус. Адже технології дозволяють зробити процес цікавішим. Діти вже сучасні, вони підлаштовані під сучасні інноваційні технології. Тим більше в нас в закладі є всі умови для цього надані, є інтерактивні дошки, що покращує якраз роботу вчителя, тому що не на пальцях, не розповідаємо усно, а можемо все показати, як все відбувається. Міжнародний день вчителя відзначається 5 жовтня. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.